хоче вчити акушерство, але не хоче вчити анатомію, то тут таке вже не пройде. Держава хоче контролювати якість фахівців, починаючи від часів Київської Русі, і дотепер ми були європейцями. Вітаю! Ви дивитесь 12-й канал. Актуально сьогодні про ймовірні зміни у сфері вищої освіти в Україні. Адже уряд зовсім нещодавно запропонував декілька інновацій, зокрема те, що студенти матимуть змогу самостійно обирати тривалість власного навчання в межах від 3 до 6 років. Як це працюватиме, які інші ще зміни чекають на вищі навчальні заклади в Україні і про законодавчі ініціативи Верховної Ради, мені сьогодні у студії розповість народна депутатка України Ірина Констанкевич. Вітаю вас у студії. Вітаю вас і вітаю наших глядачів. Доброго дня. От розпочну, власне, із теми вищої освіти, адже, наскільки мені відомо, ви у Верховній Раді працюєте, зокрема, над удосконаленням загалом освіти в Україні. І ось перша інновація, що стосується терміну навчання студентів, тепер дійсно уряд пропонує, якщо проголосує, звісно, Верховна Рада, що вони матимуть змогу обрати, скільки навчатися. В межах від 3 до 6 років, і це буде регулюватися так званими кредитами. Тобто, так, в буквальному розумінні, оцінками, які студент набирає. Розкажіть про цю систему. Ну, насправді, йдеться про урядовий законопроект, який вже внесений у Верховну Раду, і його прокоментував міністр освіти Оксан Лісовий. Цей законопроект напрацьовувався частково в робочих групах, де були включені народні депутати. Я не була в цих групах, але дотична до інших законопроєктів, які теж стосуються вищої освіти. Тепер щодо цих ініціатив урядових. Я би їх розділила на дві частини. Те, що цікаво для студентів, і це те, що цікаво для викладачів, і потім підсумуємо, а що ж отримає з того ми усі. Для студентів запропоновані справді цікаві такі прогресивні норми. Це те, що, ну, по-перше, це те, що студент, коли він вступає, то він вступає не на окрему спеціальність, а на галузі знань. Ну, от, до прикладу, є галузь знань філологія. От ти вступаєш на галузь знань філологія, вчишся перший-другий курс, а потім лише після другого курсу ти можеш визначати свою більш вузьку спеціалізацію. Чи це буде українська мова і література, чи, можливо, це буде щось інтегроване, українська мова, іноземна мова, англійська чи, до прикладу, англійська чи французька. І тут є здоровий глузд у тому, тому що часто густо ми знаємо, що 17 років молоді люди ще не впевнені у правильності свого вибору і йдуть не за покликом серця, а за підказками батьків. Мені здається, що це цілком слушна пропозиція, так само, як і слушна пропозиція щодо вибору індивідуальної траєкторії навчання. Я думаю, що це пов'язано із тим, що економіка і життя потребує того, щоб молоді люди паралельно із навчанням працювали, шукали себе. І таке практикується в інших країнах світу. Я знаю, що в Німеччині таке допускається, а в Франції. Чом би ні? Десь гнучко підійти до алгоритму свого навчання, це теж правильні. Тому з погляду студентів, і я би сказала, що цей законопроект є таким корисним і прогресивним. Натомість більш проблемним виглядає друга частина, це те, що стосується викладачів і спроможності університетів. Я от пропоную пізніше трішки до цього дійти, ще уточню от за позитивні сторони, так би мовити, цієї ініціативи. А власне про навчання ви сказали, що буде за напрямами, і наскільки мені відомо, регулюються і напрями за тим, наскільки вони регулюються або не регулюються Міністерством освіти, тому що вводиться такі поняття, як регульовані спеціальності і нерегульовані. Вони є, це поняття, регульовані, нерегульовані. Регульовані – це спеціальності, це ті, які держава чітко регулює, тому що вони виконують, ну, простою мовою кажучи, суспільно важливу роботу. Ну, наприклад, усі медичні спеціальності, вони є, це є регульовані.
І тому щодо таких регульованих спеціальностей, частка вибіркових дисциплін зменшується. Тобто, якщо держава має такий стандарт, то якісь новації з боку закладів вищої освіти або студент, там, скажімо, хоче вчити акушерство, але не хоче вчити анатомію, то тут таке вже не пройде. Тобто є чіткий і обов'язковий перелік дисциплін, і ти не маєш права в регульованих спеціальностях. До речі, право це теж регульовано. Наскільки мені відомо, це право, атомна енергетика, медицина та військова служба. Так, так. Тому... І цей відсоток, про який ви кажете, це із 25, який є зараз загалом і для регульованих і не для регульованих, то для ось тих, про які ми з вами говоримо, зменшується до 10. Так, тобто, на вашу думку, це покращить спеціалізацію, так, в медицині? Більше всього потрібно буде обов'язково вивчити. Звичайно, тому що це базові і важливі для держави, для суспільного розвитку спеціальності. І держава хоче контролювати якість фахівців, і тому вона зменшує кількість отих вибіркових дисциплін, тобто те, що хоче сам студент, до 10%. А от, власне, якщо говорити про нерегульовані, зокрема, ми з вами вихідці із спеціальності філологія, тут навпаки збільшують із 25 до 50% вибіркових дисциплін. Чи є це позитивно для ось таких напрямків? Я вважаю, що це є позитивно, тому що гуманітарна сфера, вона швидко розвивається, і ці знання стрімко змінюються. І, безперечно, якщо кафедри прогресивні, вони пропонують нові курси, які не можна вносити до державних стандартів, а вони йдуть як вибіркові. І от уже на потреби суспільства, на потреби економіки, кафедри, факультети, університети можуть пропонувати нові курси, нові спеціалізації, але в частині вибіркових. Тому це свідчить про гнучкість, мобільність і динаміку розвитку вищої освіти. Тому це теж, я вважаю, що це прогресивні речі потрібні. Власне, починали ми з вами із того, що дійсно завдяки ось таким декільком інноваціям можна буде самотужки вирішити, наскільки довго ти навчаєшся. Тому що можна буде за 3 роки закінчити бакалаврат, а можна і розтягнути на 6, як ви говорили, більше практикуватися чи десь паралельно працювати. Зокрема, це, наскільки розумію, завдяки і ось цим європейським кредитно-трансферній системам. Тобто кредитам, якщо по-простому, але це не стосується фінансів, а оцінювання. Чи можете, чи знаєте цю систему? Так, звичайно, це так звана, власне, ми імплементували вітчизняне законодавство вже давно, вона свій час називалася Болонська система, але насправді це йдеться про цю трансферно-кредитну систему. Це обліковується навчальний час кредитами і, власне, в залежності від того, скільки на програму виділяється кредитів, студент має їх опанувати і в залежності від того, якщо він набрав ці кредити і склав звітність, то тоді йому зараховується цей курс. І в чому переваги? Ти можеш навчатися в одному закладі, в іншому, як в межах України, так і за кордоном. Тобто, маючи певну кількість кредитів, ти можеш добрати в іншому закладі або прийти через рік чи два і знову продовжити навчання. Тобто, це, знаєте, така своєрідна матриця, основа, і, власне, вона свідчить про те, що ми імплементовуємося з європейською системою освіти. Це позитив. Одразу для глядачів ще розповім, що кредитів за навчальний рік потрібно буде набрати від 30 до 80, з тої інформації, що я принаймні маю, і загалом за весь час навчання на бакалавраті це 240. 240 – це в законі про освіту, про вищу освіту, ці всі речі передбачені, вони прописані, тут змін немає. Зміни, до речі, відбудуться в формах навчання. У нас зараз в законі про освіту є освіта денна, у нас є заочна, вечірня, екстерната та інші, то ось в урядовому пропонується скасувати заочну форму і вечірню. І натомість замінити її дистанційною освітою.
Можу сказати, що зараз якраз оця новела викликає найбільшу дискусію і багато суперечок і як в соцмережах, так і в колі освітян, тому що насправді заочна форма навчання, вона відповідає, ну, запитам. І от ми розмовляли, як ми уявляли, моделювали цю ситуацію, до прикладу, як будуть дистанційно навчатися захисники чи захисниці, які знаходяться на військовій службі. Вони не зможуть бути дистанційно присутні, несучи службу, одночасно на парі. Тобто ця форма навчання для них неприйнятна. Або, скажімо, чи зможуть навчатися вчителі, яким треба підвищити свій фаховий рівень, і вони приходять на магістратуру, на заочну форму навчання і здобувають там за 2 роки оцей магістерський рівень. Зараз їм буде пропонуватися дистанційна форма навчання. Як це зробити? Тобто організаційно, технічно це виявляється надто складно, і тому ми будемо пропонувати, щоб це, ну, власне, не впроваджувати під час війни. А як це описує взагалі уряд? Чи правильно я розумію, що умовно ітиме пара в реальному часі зі студентами, які сидять в аудиторії, і вона водночас буде транслюватися і можна буде підключитися студентам, які дистанційно? Чи як це передбачено, принаймні, в пропозиції? В законі ще цього немає, але це будуть відповідні підзаконні акти, де буде розписане, як воно має виглядати. Ми будемо дискутувати на предмет заочної форми в комітеті і в раді. Ми однозначно будемо пропонувати, щоб цю норму зняти. І моя пропозиція, тобто нам треба розуміти, що виходити потрібно на конструктив. Тому я би пропонувала, щоб, по-перше, встановити перехідний період в умовах війни і поствоєнних, ну, хоча б 3-5 років, щоб були паралельно форми і заочна, і дистанційна. Тобто давайте дистанційну форму, як така, що вже апробована і має позитив, впроваджувати, але не скасовувати повністю заочну форму, тому що є велика кількість людей, які працюють, і їм оптимальною для роботи є саме заочна форма. Можливо, комусь дистанційна підходить, а комусь заочна. То ось моя така, знаєте, поміркована позиція, позиція компромісів, щоб на час війни і поствоєнних 3-5 років це були паралельні форми. В ефірі національного марафону один із заступників міністра освіти повідомив про те, що в будь-якому випадку це не буде впроваджено вже ось одразу і для тих студентів, які вже навчаються. Це йдеться про нові вступні кампанії. 24-й рік. Тобто вже наступний рік. Так, так, не оголошувати прийом з 24-го року на заочну форму навчання. Тому це важливо, це вже от вирішується це питання, тому що умови прийому в заклади вищої освіти, вони формуються наприкінці кожного календарного року. Тобто листопад-грудень – це вже якраз будуть пропозиції щодо умов прийому на наступний рік. І у нас часу не так багато, бо під час вступної кампанії міняти правила – це є недобра практика, такого не можна робити. Ще одне, що пропонується ввести – це мінімальний час аудиторних занять, тобто очних, наскільки я розумію, для бакалаврату це 10 із 30 годин, тобто решта залишається для самостійного опрацювання, а для магістрів це 8 із 30 годин. Чи ця норма вже була, чи це щось нове? Ні, це якраз нові, так би мовити, пропозиції міністерства. Взагалі вони, знову ж таки, відповідають таким міжнародним стандартам, тому що за кордоном вища освіта – це освіта, яка передбачає левову частку самоосвіти. Тобто ті, хто приходять в заклади вищої освіти, вони повинні вміти вчитися, самостійно вчитися. І тому, от коли я бувала в студентських кампусах багатьох університетів за кордоном, я бачила, яка кількість студентів в бібліотеках. Бібліотеки заполонені студенти. Студенти сидять за книжками, за комп'ютерами, вони самостійно вчаться. В кожному університеті там свої пропорції, але відразу скажу, що самостійна робота покриває, ну, практично від 70 до 80% роботи студента. Я думаю, що це буде спонукати і українських студентів до поглибленої самоосвіти, але в межах університетського навчання.
Нещодавно, от ще трішки відійду, можливо, від теми інновацій від уряду, говорили про те, що навчання в Україні повинно коштувати дорого. І, зокрема, напевно, європейці й більше цінують саме навчання, тому що вони за нього немало платять. Чи доторкалися ви із колегами до подібної ініціативи, чи обговорюють її в кулуарах Верховної Ради? Тому що йшлося про якісь там великі суми в тисячах доларів. Відразу скажу, що Україна ще не є в складі Європейського Союзу, і тому і ми не маємо ще такої економіки, яка би могла працювати, щоб дати можливості українським громадянам заплатити за дороге навчання своїх дітей або, ну, ширше кажемо, студентів. Тому це треба, щоб були прямі кореляції із економічною спроможністю. На жаль, українська економіка перебуває на етапі стагнації. І це не, ну, напевно, некоректне порівняння, якщо ми будемо говорити про німецькі університети, де цілком безкоштовне навчання для студентів, не в залежності від того, чи ти навчаєшся на IT, це безкоштовно, чи ти прийшов, скажімо, на соціальну роботу. Там винятково якісь невеликі кошти, студент заплатить за гуртожиток, можливо, ще якісь в межах 500 євро і усе. Ну, натомість є британські університети, де дуже дороге навчання. Тому я вважаю, що найперше ми повинні виходити із наших реалій економічних, політичних, воєнних. І зараз ми не можемо пропонувати здорожчання оплати за навчання. Тут держава повинна пропонувати свої кроки назустріч студентам, батькам. І єдиний спосіб – це гранти, це кредитування на ті спеціальності, які, ну, там, умовно скажемо, конкурентно спроможні. І така практика є в американських університетах, я була у них, і вона мені, наприклад, подобається. Якщо я, мої батьки не мають статків, а я хочу навчатися на юридичному факультеті, я можу взяти в позику у держави, і потім або віддати цю позику коштами за своє навчання, або відпрацювати на державу певний час. Ну, в залежності від, напевно, від тієї суми. От я спілкувалася зі студентами, юристами, соціологами, випускниками американських університетів, які от одні батьки знайшли 150 тисяч доларів, щоб потім заплатити за навчання, а інші працювали з мігрантами в соціальних службах. Ну, тобто, де держава визначала, що є необхідність у таких кадрах, там вони відпрацьовували ці кошти. Але все ж, враховуючи, що про це говорять, про підняття вартості освіти, чи є ймовірність, що це буде там найближчим часом? Ну, я думаю, що це можливе, якщо, ну, по-перше, здорожчують енергоносії, раз. По-друге, піднімається мінімальна зарплата. Тобто, от оці такі показники, вони вплинуть на вартість навчання. Ну, але не йтиметься про підняття в рази? Я думаю, що ні. Гаразд. Я пропоную перейти до тієї теми, яку ви вже починали. Це те, як вплинуть інновації, ось ті, які нібито добре будуть враховані там для студентів, все ж таки на викладачів, перепрошую. Так, оце вже друга частина питання, тому що для того, щоб була якість освіти, потрібно, щоб викладачі мали можливість реалізовувати ось те, що пропонує уряд. І якщо уряд пропонує з 24-го року, ну, скажімо, скасувати заочну форму або впровадити ще щось, ну, впроваджуючи дистанційну форму навчання, то, очевидно, треба говорити про можливості такої форми навчання. І я багато комунікувала з викладачами київських університетів, релокованих університетів, які перші почали бити на сполох, що у них таких технічних можливостей наразі немає. Тому що це мають бути відповідно обладнані аудиторії, має бути техніка для того, щоб, ну, власне, записувати лекції, проводити практичні заняття. Для того, щоб університети могли це зробити з власних коштів, треба, щоб в університетах були ці кошти. Їх
наразі теж немає в тій мірі, щоб забезпечити. І от у мене просто така, знаєте, тривога є, чи не буде це добрими справами мощена дорога, як ми знаємо, куди. Тому я вважаю, що в час війни ось отакі пропонувати радикальні зміни для освітян, ну, напевно, не зовсім правильно. З іншого боку, от, знаєте, якою мірою це пов'язано з покращенням економіки? Бо я, наприклад, вважаю, що в першу чергу уряд повинен був внести законопроект про професійну освіту. Тобто те, що формує робітничий потенціал. Адже ми зараз всі говоримо про відбудову. Про відбудову економіки, а це, зокрема, будівельна галузь, це логістика. Це те, що напряму корелює із забезпеченням трудовими ресурсами. А трудові ресурси, де в нас формуються? У професійній освіті. Тобто та, котра називалася колись професійною технічною освітою, але зараз вона вийшла уже за рамки оцього старого поняття, воно ще в законодавстві є, але ми пропонуємо назву нову, власне, новий термін і новий зміст – це професійна освіта. І цей законопроект є, він є в кількох версіях, тому що я до нього була дотична ще з 17-го року. Тобто вже, бачите, 5 років. Так, вже трохи часу. Так, вже 6-й рік. І ми розробили багато різних пропозицій, але чомусь вноситься про вищу освіту, а професійна лишається ось і надалі десь там лежить на загумінках. І тоді питання вже так підсумовують. Чи будете ви все ж таки тиснути у Верховній Раді зелену клавішу за ось цей законопроект, який пропонує уряд? Ми будемо пропонувати зміни. І я не виключаю, що в першому читанні ми його підтримуємо. Чому підтримуємо? Тому що його треба відкривати для обговорення. Так, і далі між першим і другим читанням ми будемо пропонувати правки. І я вже знаю, які це правки. Ми зараз обговорюємо з освітянами. Якщо, до речі, наші волинські теж мають свої пропозиції, ми закликаємо, подавайте свої пропозиції. Ми це все будемо вносити. Я особисто від себе, від нашої депутатської групи, так як ми це робили от по медицині, як ми робили по аграріям. Тобто ми постійно включаємося у ці процеси шляхом або формування законів, або подачі правок. Гаразд, тоді переходжу вже до наступних тем, але трішки наближених до навчальних закладів, тому що нещодавно на вашій сторінці у Фейсбуці йшлося про те, що громадянам потрібна обов'язкова загальна військова підготовка, і ви пропонували її здійснювати саме на базі вищих навчальних закладів. Чи можете про це детальніше розповісти, якою буде вона, і чи дійсно буде там найближчий час обов'язковою? Ну, я думаю, що ви теж зі мною погодитеся, що у час війни нам потрібно, напевно, усім мати отакі базові елементарні знання з військової підготовки. Друга обставина, що ми розуміємо, що це не наші забаганки, а що це все зумовлено таким агресивним сусідом. І от якраз ми приречені бути сусідами надовго. От, і тому нам треба готуватися, і, власне, ці знання мають бути не лише теоретичними, а практичними. І я хотіла би подякувати Волинському національному університету, де на базі юридичного факультету декана спільно із територіальною комісією, ну, практично, я думаю, з перших днів війни створили такі курси, таке навчання, вони створили такі сертифікатний клас, я була, де бачила, і за цей час там провели безкоштовно навчання великої кількості волинян, і ну, от з часом ми зрозуміли, наскільки важлива і потрібна ця робота. І цей досвід, він безцінний, тому що його можна узагальнити і масштабувати. І ось ідея полягає в тому, щоб, по-перше, з цим досвідом познайомити
інші класичні університети, які могли би цим займатися. Але, безперечно, якщо це буде тільки обмін досвідом і практиками, цього недостатньо. Потрібно зробити певні зміни у законодавстві, тому що класичні університети не передбачені в числі тих навчальних закладів, які поруч із спеціальними закладами можуть надавати таку підготовку. Друге, що важливий такий аспект, це те, що в складі територіальних центрів є люди, які мають військовий досвід, які пройшли АТО, які зараз отримали бойовий досвід, і могли би цей досвід передавати уже через навчання тим, хто хоче його отримати. Тому зміни стосуватимуться в подальшому, от ми зараз якраз над цим працюємо, стосуватимуться і сфери освіти, і сфери, так би мовити, то повноважень, які прописані територіальних центрів, якраз в частині навчання. Тому відбулося кілька таких нарад, ми працюємо, і я сподіваюся, що ми будемо корисні і в цьому сегменті. Чи правильно я розумію, що ця ініціатива транслюватиметься на всю Україну? І, відповідно, буде розпосюджуватись по всіх навчальних закладах. Ми не можемо зараз зобов'язати усіх, ми можемо тільки познайомити, донести, показати, передати цей досвід, але коли це стане уже нормою закону, тоді, звичайно, може воно використовуватися в освітніх практиках інших університетів. Зрозуміло. У жовтні ви знову брали активну участь у засіданнях парламентської асамблеї Ради Європи. І ось, зокрема, і нарешті, як виявилося, для мене це стало насправді сюрпризом, що ПАРЄ визнали Голодомор в Україні 1932-33 років. Розкажіть загалом про роботу і чому це визнали лише ось зараз? Ну, насправді я скажу так, що визнали Голодомор геноцидом. Мова йде про геноцид. І до останнього часу, напевно, до великої повномасштабної війни, в європейських інституціях поважних на Україну, власне, дивилися іншими очима. Тільки війна показала, наскільки небезпечним є Путін, його режим, і що, власне, це все явище не останніх років, що це все вкладається в оту тривалу імперську 400-літню політику загноблення України і прагнення, починаючи від Петра і дотепер, знищити нас як народ, як націю, знищити нашу ідентичність, нашу державність. І тому от питання Голодомору як геноциду, воно вже постало зовсім в іншому ракурсі. І я хочу сказати, що проголосували за це усі депутати, які були присутні в залі. Але в зал не прийшли голосувати ті, хто цього не хоче ще досі визнавати. Не було таких. Звичайно, це депутати Угорщини, Туреччини, це частина німецької делегації. Ну, не буду усіх перераховувати, щоб зекономити час. Але насправді Росія працює потужно в частині пропаганди і ПАРЄ, і Рада Європи, не кажучи вже про ООН, про Червоний Хрест і про багато інших інституцій, вони були просякнуті цими московськими метастазами, рашистськими метастазами. І подосі ця робота триває. Тому нам, з одного боку, ми вітаємо, що це відбулося, бо це має рекомендаційний характер. От мене запитують, а що воно дасть? Відповідаю, що станом на оце важливе голосування, тільки понад 20 парламентів підтримали визнання українського голодомору геноцидом проти українців. А зараз ухвалена резолюція
зобов'яже парламенти інших країн розглянути це питання і підтримати. І тоді ми зможемо по-іншому вимагати, ну, по-перше, компенсації за збитки, перегляду історичних якихось юридичних та інших аспектів. Тобто це вкрай важливе питання. Ну і зрештою вона показує справжню суть рашизму. Тому що ми ввели поняття рашизму уже в термінології. І, по-друге, формулює питання відповідальності. Тобто Путін і його режим відповідальні за розв'язану війну, за анексію Крима, за окуповані території, за вбивство українських дітей, за депортацію українських дітей. Тобто вони винні як злочинці. Що ще вдалося досягти для України в Страсбурзі? Взагалом, кожна із таких сесій є дуже важливою, тому що ми тримаємо тему України, війни у фокусі усіх парламентів, а це 48 парламентів, і ми постійно про це говоримо. Яке би з питань не розглядалося, ми постійно переключаємо увагу на події в Україні, вони, щоб, власне, градус інтересу він не знижувався. Окрім тієї важливої резолюції, про яку ви вже згадали, ще було розглянуто кілька резолюцій, і вони напряму корелювали із подіями в Україні. Це важлива про резолюція про Путіна, про його режим і відповідальність. Далі це були низка документів, які стосувалися реєстру збитків, механізму компенсації за збитки. Тобто відповідальність – це юридична складова, це міжнародний трибунал, і тут у нас вже є практично одностайність. Але от щодо механізму відшкодування, то, на жаль, тут є ще проблеми, і ми напрацьовуємо, говоримо про це. І третій блок питань, який ми, власне, актуалізували, це культурна складова, тому що через культуру, історію ми показуємо, що українці є цілком і давно сформованою європейською нацією, починаючи від часів Київської Русі, і дотепер ми були європейцями. Єдине, що, власне, Росія все зробила, аби перепрошити, змінити нашу ідентичність. Тому це були заходи, які були присвячені дітям депортованим, і діти, і їхні батьки розповідали ці історії. Це був дуже гарний захід, присвячений українській вишиванці. Українці просто вразили багатством і красою української вишиванки. І третій захід був, ну, він такий символічний, я вам розкажу. В Пар'є на чільному місці висів кав'йор. Кав'йор, подарований російською делегацією. І підпис, що це дарунок Пар'є від Тільки Росії. Тільки не кажіть, що ковер виявився краденим в Україні. Ні, він був або десь там. Або вивезеним з Чорнобиля. Ні, але, ну, це було би краще. Але, ну, цей кав'йор, він нас трохи дратував. Угу. І, безперечно, ну, це було би неправильно. Тому була така організована акція спільно із італійським художником, із мистецькими колективами українськими. Було створено, намальована картина, її малювали впродовж року, і ось її презентували в Пар'є, зняли урочисто кав'йор, оцей російський, москальський, і натомість була встановлена оця прекрасна картина, написана на тему України, її стражденної історії, але разом з тим героїчної, світлої, красивої. Як пригадую з ваших дописів у Фейсбуці, ви писали, що це дуже важливий дипломатичний крок. Так. Повернуся до парламенту українського, і як ви говорили про те, що закон про вищу освіту лише привідкриється, якщо за нього проголосує більшість, то ось про заборону УПЦ МП вже відкрито розгляд у першому читанні. Які ваші прогнози?
Чи до другого читання все ж таки буде така ж сама підтримка? Відразу скажу, що це той складний законопроект. Він є теж урядовий і, власне, його вніс уряд, не дивлячись на те, що було кілька законопроєктів, які подали народні депутати. Я є в числі тих, хто ми підготували на базі нашого комітетського. Ну, таких загалом було 5, які отримали позитивні висновки і відгуки, було 2. От, але уряд вніс свій і... Ми розуміємо, що ініціатива саме за ними. Це закон про те, що в Україні не повинно бути церкви, яка є афілійована з країною-агресором, яка працює на Москву, в якій моляться за перемогу армії країни-ворога. Тобто це все зрозуміло і, на жаль, він десь, напевно, запізнілий. Можливо, якби це було зроблено раніше і через ті процедури, які запропоновані, тому що це через суд. Тобто це тільки в тому випадку, якщо буде проведена відповідна експертиза і буде рішення суду, тоді тільки будуть висновки. Тобто я відразу спростовую всі міфи, що це закриває церкви, що це буде пограбунок. Ні, такого не буде. Ми цивілізоване демократичне суспільство, але ми повинні чітко сказати, що релігійні громади, які працюють на армію агресора, вони не повинні бути в Україні. Тому між першим і тому було, по-перше, стільки голосів в залі, це 267 голосів, і хоча було зроблено дуже багато роботи цими московськими попами, були заносилися гроші, робилися такі якісь агресивні дії, але я про це зараз не буду розповідати. Ми пропонуємо працювати винятково в законодавчому полі, і тому між першим і другим читанням ми пропонуємо ще низку правок, які зроблять ці механізми, які запропоновані урядовими, більш дієвими, ефективними і такі, що не розбалансують суспільство у час війни. Якщо коротко, чи відчуваєте ви, що все ж таки його підтримують знову в такій кількості депутатів або, можливо, більше? Все залежить від того, які будуть правки підтримані в залі, тобто яким буде обговорення. Бо, скажімо, якщо він повністю розбалансує і буде призводити до погіршення ситуації, то, безперечно, за нього не треба голосувати. Але якщо він внормовує важливі аспекти нашого суспільного життя, тоді за нього будуть голоси. Я дякую вам, що відповіли на усі мої питання. Бажаю успіху в роботі над правками щодо заборони УПЦМП і, звісно, при відкритті роботи над вищою освітою в Україні, адже впевнений, що вона так само потребує змін і вони будуть хорошими в спільній роботі усіх народних депутатів. Дякую вам за розмову і дякую за ефір. Дякую. Нагадую, що у студії «Актуально» була народна депутатка України Ірина Констанкевич. Якщо ви маєте ще додаткові запитання до цієї розмови, обов'язково пишіть їх у коментарях до цього відео в соціальних мережах 12-го каналу. І, звичайно, до зустрічі. Бережіть себе та будьте щасливі!